Вітаю, друзі! А давайте нарешті визнаємо, що владі війна вигідна, бо вона дає можливість уникати відповідальність за порушення закону, і на цій війні влада, при тому кожен представник окремо може незаконно збагачуватись. І це не якесь припущення, а прямі висновки після аналізу законопроєктів, які подають слуги за командою з Банкової. Бо ми всі знаємо, якщо слуга подає зашкварний законопроєкт, це робиться по команді, особливо якщо слуга вірний і служить стабільно трону царя. Хочете переконатися? Let's go! Зараз доведу по фактах. У законопроєкті Закону про публічні закупівлі 11.520, який був поданий ще за часів прем'єрства Шмигаля, влада заклала зараз правки, зараз тихесенько між першим і другим читанням, які дають можливості повертатися до старої, але безпрограшної для влади практики корупційних дій, коли можна продавати неякісні товари за високою ціною, наприклад, для забезпечення ЗСУ за державні гроші. Тоді яйця по 17 гривень, повірте вам, здаватимуться дитячою забавкою. І це, до речі, висновок, яким ви зараз погодитесь. Напишіть в коментарях, до речі, чи здивувала вас схема, про яку я зараз розповім, чи ні. До речі, чому забавкою? Ну, тому що ви нічого не дізнаєтесь, бо всю інформацію знову закриють. Хочу нагадати, що після скандалу з яйцями по 17 гривень всі ці закупівлі зробили відкритими, бо саме через закриті закупівлі проходила величезна кількість корупційних схем. Зараз це намагаються зробити знову. І відповідає за цей проєкт і процес слуга народу Олексій Мовчан, вірний служка Офісу президента, йому, якщо не помиляюсь, зараз 32 роки. До речі, молодий хлоп прийшов до Верховної Ради і вже так зганьбився. До речі, коли він за бюджетні гроші найняв 20-річну танцівницю Валерію Гриценко собі як асистентку, то це виглядало хоч і примітивно, але смішно. Ну так, хлопець повівся за гормонами, відчув себе надпотужним діячем, але зараз його дії викликають лише лють і роздратування. І, мабуть, хлопчик не розуміє наслідки. Ні, навіть не для себе, для держави. Бо дуже тупорило все робить. Ідеальним прикладом є правка номер 6, яка тепер дає можливість обирати не найвигідніше за якістю чи ціною, а те, що буде вважатися тими, хто закуповує, найкращим. Що таке найкраще? Ну, ви не знаєте, дійсно. А ви знаєте, як визначається згідно цієї правки це найкраще? Теж не знаєте? Ну, це не дивно, тому що параметрів визначення цього найкращого не існує. Правка є, а от параметрів немає. На підставі чого визначається, що саме це найкраще? От саме ці яйця по 17 гривень стають найкращими. Це дає можливість зателефонувати комусь з Офісу президента і сказати, що саме сьогодні буде найкращим, і у кого це найкраще треба купити. Але є проблема, бо приховати, як я казав, зараз це неможливо. Після яєць по 17 гривень закупівлі зробили відкритими, і це заважає багатьом крутити свої схеми. Але їм на допомогу вже подана правка 105 від економічного комітету Верховної Ради, завдяки якій з'являється можливість закрити від суспільства будь-які закупівлі під приводом захисту інтересів нацбезпеки. До речі, щось схоже вже було. Це коли хотіли всі, хто задіяний в корупційних схемах, звільняти від відповідальності, якщо це було зроблено в інтересах держави, якщо вони займалися в той момент, коли займалися корупцією, контррозвідувальною діяльністю. От надають вони довідку, що працювали на ДВКР СБУ, або на ГУРМО, або на Службу зовнішньої розвідки. І їм кажуть, все, пробачаємо. Ну от зараз трохи інакше, але теж. Це національні інтереси. Закриваємо. Яйця по 17 гривень потрібні державі. Ну, або, як інакше, зміндічити, або забаканити чергові двушечки на Москву. І тоді можна буде впарити яйця вже не по 17 гривень за одиницю, а по 57 гривень за яйце, 107 або 207. І ніхто про це не буде знати. Тож пиляти
гроші можна бути на чому завгодно, від яєць, яблук чи води до форми бронежилетів чи палива. До речі, з паливом взагалі окрема історія, бо потім будуть розповідати, вибачте, це було найкраще паливо, але вже все використано. Але ж ніхто не буде знати, яке саме паливо, де, як. Ну, красива схема, відверто. Для корупціонерів це схема, ну просто лялечка. А от для бюджету і держави це трагедія. І все це під прикриттям євроінтеграції, хоча ці норми чітко протирічать європейським нормам та стандартам. Але коли такі дрібниці турбували шоуменів і їх прислугу, бо якщо є мета зміндічити, то вони йдуть до цієї мети і заробляють. В той час, коли найкращі доньки і сини країни віддають своє життя і здоров'я за незалежність. Цю схему протягує цей мовчан. І, до речі, про совість я навіть не питаю, розуміючи, що те, щоб він протягнув цю схему, хтось віддає своє життя, щоб він міг голосувати в Верховній Раді і подати цю правку. Як це називається? Назвіть самі, в коментарях напишіть, як це називається, бо це гірше, на мій погляд, ніж мародерство. Бо коли людина таке робить, вона не лише ганьбить себе, вона знецінює той подвиг, який сьогодні ми спостерігаємо в особі Збройних сил України, які дають відсіч ворогу. Бо такі правки можуть подавати для того, щоб протягнути корупційні схеми, тільки вороги. Якщо хтось скаже, що депутат від «Слуг» подає правки, не знаючи, що саме він подає, то це не виправдання, а вирок такому депутату або таким депутатам. Бо виходить, що хтось може написати правки, в яких містяться різні корупціогенні маркери, а нардеп мовчки, без запитань, по команді їх подає, то він чиясь прислуга, чи навпаки, навіть частина організованого злочинного групування з центром прийняття рішень в Офісі президента на Банковій. А якщо депутати навмисно подають такі правки, то вони свідомо намагаються провернути корупційні схеми. У будь-якому випадку позитивного висновку для депутатів немає. Якщо депутат ідіот і погоджується подати те, на чому він не розуміється, то він повинен складати після цього мандат і з ганьбою йти з влади. Якщо не навмисно і знає, що робить, то це корупціонер. Вже прожжений корупціонер. Схеми. Бо саме схеми намагаються повернути такі депутати. Схеми, які знекровлюють Україну та реально вбивають кращих синів і доньок. Бо коли не вистачає грошей на забезпечення, коли не вистачає грошей на дрони, коли не вистачає грошей на реби і рери, коли не вистачає грошей на все наднеобхідне, це коштує життям українським воїнам. Так, схеми реально вбивають. Якщо слуги це роблять, то це їм вигідно. І тому вони не хочуть, щоб закінчилася війна. І тому різні слуги або прислуга заявляє, що у України є ще ресурс на 10 років, щоб вони подавали такі правки всі ці 10 років і незаконно збагачувались, чи збагачувались їх господарі. До речі, давайте відверто казати. Їм вигідна війна, яка дає їм можливість так робити. Бо як тільки закінчиться війна, закінчиться їх час у владі. І почнеться новий час відповідати за скоєне. А от цього вони точно не захочуть. Саме тому я озвучую ці питання. А тепер ви напишіть в коментарях, як ви вважаєте, це депутати роблять навмисно, чи тому що ідіоти і працюють на покидьків? Напишіть ваші висновки, я буду вивчати і потім проаналізую. І дякую вам, що ви дивитесь, спостерігаєте, коментуєте, поширюєте і підписуєтесь. Це теж важливо. Дякую вам. Тримаємося. І все буде Україна. Па-па.